У Немішаєвому у дитячому садочку лісова казка досі немає опалення. Зранку температура у приміщеннях заледве дотягує до 11 градусів. Рятуються електричними обігрівачами. Із 27 дітей у групі лише 12. Та й ті закутані з ніг до голови. Батьки розповідають, що втомилися від постійних обіцянок включити тепло. Просимо, щоб нам хоч хто-небудь допомог. Кожен день звертаємося. Все время говорять день-два, день-два. Діти ходять по три світера, по двоє штанов. В групі у нас температура плюс 14, в спальні плюс 12. Закономірно, що батьки хвилюються за здоров'я своїх дітей. Адже ж після навчання в таких умовах вони почали часто хворіти. А лікування коштує недешево. Я мама Самойленко Ярослави. Ми її проводили 2-3 тижні в сентябрі, тут не було отоплення. Вона дуже сильно заболела, 2-3 тижні ми її лечили, опять же, це дійсно великі гроші, почнемо з цього, помимо того, що здоров'я дитини. Вихователь дитячого садочку розповідає, що вже навіть мережа не витримує напруги після включення усіх обігрівачів. А ще зізнається, що всі розуміють небезпеку від користування електрообігрівачами, але діватися нікуди. Йому біля 100 років вже нашому садочку, і так у нас трошки проводка не витримувала, але вчора нам приїхали, ніби полагодили, бо щоб щось у нас одне, щоб можна було включати, то ніби, то ми оце включаємо зараз. Звичайно, що це небезпечно для діток, що слідкуємо, щоб не підбігли до того ж обігрівача. Голову Немішаївської селищної ради на робочому місці ми не застали. Працівники повідомили погляду, що він нібито на лікарняному. А ще виявилося, що він є справжньою зіркою проекту «Нові лідери». Промоутер сучасних технологій Сергій Замідра вже понад 2 роки очолює 10-тисячне селище Немішаєва, що на Київщині. Тут розробляє проект «Розумне містечко». Тож, доки голова має більш нагальні проблеми, ситуацію роз'яснює його заступник Оксана Карповець-Лисенко. Вона пояснила, що котельня була розташована під одним дахом із дитсадком, а це заборонено за новими нормами. Тож, збудували для неї окреме приміщення. Зупинка лише за отриманням дозвільних документів. Виділено по проекту 1 470 000. Це з проєктом і з виготовленням. Немішаївська селищна рада зверталася до інстанцій, в яких перебували ці документи на узгодженні, переконували, просили, доводили, що нам мерзнуть наші діти. Сьогодні буквально отриманий вже останній підпис. Садочок перебуває на балансі відділу освіти Бородянської райдержадміністрації. Вона є замовником і даних робіт. Тож у селищі порадили звертатися саме до них. Звернулися. У приймальні відділу освіти нам повідомили, що начальника та його заступника нема. І коли будуть, невідомо. Два головних спеціалісти в нас, вони ще на атестаційній комісії. Отже, в селищній раді вчергове пообіцяли, що на наступний день тепло вже запустять. Однак на момент написання цього матеріалу нам повідомили, що в садочку все ще холодно, але біля котельні хтось щось робить. Марія Марчук, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».